дуже непопулярно. Одразу кажу, наша фракція, і я особисто, і Олег Ляшко, і вся наша команда показово голосували проти. Але оця думка щодо кнопкодавства не є трагедією номер один кнопкодавства. Це ганебно, це принижує парламент, це неправильно, але людям болить інше. Людям болить низька зарплата, людям болить низька пенсія, людям болять високі тарифи, дорога, важкодоступна медицина. Дорога освіта і інші проблеми на суші. І якраз одна з насущних проблем тарифу є причиною, чому ми голосували проти. Поясню. Зараз фактично в парламенті відбулася спроба, якій ми змогли протидіяти. Олег Ляшко особисто ловив депутатів так званої коаліції, бо по факту її не існує, на кнопкодавстві. Парубій ставив на переголосування, і ми бачили, що за них голосів немає. Що взагалі відбулося? Відбулося те саме, коли нам пхали так званих, а вибачте, інакше не скажеш, аудиторів НАБУ. Принесли з Банкової кота в мішку. Ці люди, яких сьогодні пропонувала пропорошенківська більшість, членами конкурсної комісії для формування Національної комісії регулювання ринку енергопослуг. Ніхто їх не знає, вони не виступали, принесли кота в мішку з адміністрації і, будь ласка, голосуйте. Голосів у парламентської більшості, яка орієнтована, зрозуміло, на президента Порошенка, не було. І навіть з голосами «Опоблоку», в тому числі, до речі, особисто голосував Льовочкін, це дуже показовий момент, навіть з голосами олігархічно-лобійських груп не вистачило голосів реальних для обрання цих осіб членами конкурсної комісії. І оскільки нам вдалося перешкодити кнопкодавству, то питання було відхилене. Для чого все це робилося? Що ми зараз маємо? Менеджер корпорації «Рошен» Дмитро Вовк, який жодного дня до призначення не працював в галузі, який туди ставився чисто для корупції, і ми, добившись скасування абонплати з Дивницької на газ, довели абсолютну корумпованість і безглуздість дій цієї НКРЕКП. В Верховній Раді давно лежить зареєстрований Ляшком, іншими колегами, мною в тому числі, законопроект про формування прозоро Національної комісії регулювання ринку енергопослуг. Це має відбуватися в парламенті, не в ручному режимі, як зараз. І що ми бачимо? Розуміючи певну публічну нелегітимність Вовка, адміністрація президента намагалася сформувати конкурсну комісію зі спрецідателів, яких ніхто не знає, які прийняли потрібне для влади рішення. Я не думаю, що серед наших глядачів знайдеться хоч хто-небудь, хто вірить в те, що при президенті Порошенкові, який є бенефіціаром остаточним корпорації «Рошен», незалежним може бути голова НКРЕКП Вовк, який до призначення на посаду працював менеджером корпорації «Рошен» і був рекомендований туди ж президентом. Цілком зрозуміло, що Вовк є в президента ручним. Далі. Мені видається, що ви трошки маніпулюєте поняттям. Дмитро Вовк, я знаю від спільних знайомих, це справді вундеркінд, це людина фантастичних інтелектуальних знань. Ну куди він ці знання спрямовує? На користь людей? Ні. На користь Порошенка, на користь нинішньої влади, залазячи в кишені кожної української родини. Ми бачимо, а що, в Януковича мало людей, вибачте, з мозгами було, коли він керував країною, що, і до чого він довів. А зараз ми бачимо те саме, тобто люди, інтелект таких людей, як Вовк, в жодному випадку не знімаючи з нього відповідальність, Порошенко спрямовує на фактичне розграбування українців. Далі, ви як представник блоку Петра Порошенка, пане Володимир, самі визнали, що ця фактично аргументами, що ця комісія, як мій дід казав, як до одного місця дверця. Якщо там буде навіть від ради виберуть святих людей, то один від Кабміну, двоє від президента, зрозуміло, що на користь, супереч інтересам влади, на користь людей, ця конкурсна комісія рішень не прийматиме. То це чому, все фікція. То чому ми ламаємо... НКРЕКП має формуватися в парламенті, а не конкурсної комісії, де більшість в будь-якому випадку при таких розкладах буде пропрезидентська. НКРЕКП треба формувати з галузевих фахівців, а не з менеджерів корпорації «Рошен». НКРЕКП має працювати денно і ночно, щоб викорінити корупцію на ринку енергопослуг в Україні. На даному етапі Національна комісія регулювання ринку енергопослуг в ручному управлінні президента займається протилежним. Ми з питанням, дозвольте, цієї здирницької аферою з абонплатою, яку зусиллями нашої команди
пощастило скасувати, чітко вся країна переконалася, що в НКРЄКП сидять аферисти, які спочатку виправдовують відвертий злочин з цією абонплатою, вони ще абонплату на повітря ведуть. А далі, коли вже вся країна розуміє, вся країна знає, і це починає публікуватися в закордонних ЗМІ про тотальну корупцію НКРЄКП, вони дають задню. То чому ми ламаємо списи, що за дві кандидатури? Треба ламати списи, міняти підход до формування комісії, яка буде рекомендувати президенту, членів НКРЄ. Чому про це ніхто нічого не говорить? Ну як не ніхто не говорить? Радикальна чому партія тільки кричав, що не треба голосувати за... наполягає на прозорому формуванні в парламентський спосіб НКРЄКП. Радикальна... А сьогодні ваша більшість, ваша влада партія... тягнула отаку фікцію, так само, як за аудиторами НАБУ. Коли людей, яких прізвища написані були і погоджені ці кандидатури адміністрації президента. Про це знають всі. Їх сьогодні привели в парламент, як вибачте, дресірованих мав. Вони ніхто не знає їхню біографію, ніхто нічого про них не знає. Депутатів лояльних до влади переконували так чи інакше проголосувати за них. Ми бачили, що кнопкодавили відродження. Ми бачили, що кнопкодавили в Опоблоці. Ми бачили, що ті, хто з Януковичем розробив Україну, за це голосували. Вони себе називають опозицією, але вся країна бачить, як Опоблок плює на свого виборця. Вони кажуть, ми опозиціонери, ну коли влада з ними домовляється, вони голосують синхронно з пропорошенківською більшістю. І сьогодні ми абсолютно чітко це бачимо. Ну ви ж теж голосуєте, Андрій? Ну ви ж теж голосуєте? За що? Ну як за що? Ми не голосували, ми голосували показово. Нема логіки. Президент виступив одним із перших, сказав, що це рішення треба відмінити. Кабінет міністрів виступив, рішення треба відмінити. Я кажу ще раз, а ми тільки знаємо, а от радикальна партія прийшла в історію з НКРЄ, що всі знають, що Вовк, фамілія Вовк, Вовк в вашій шкурі. Андрій, да, треба дуже піднімати шкода, питання, треба піднімати питання, міняти підход до формування комісії. Що, так це позиція якраз радикальної партії, міняти підхід. А це ваша позиція будь-якою ціною, всіх позиція Порошенка депутатів. Будь-якою ціною в всіх важливих галузях мати монополію. Зараз в НКРЄКП в нього монополія. Він розуміє, що це вже, ну, вибачте, вже неприлічно зовсім. І зараз створюється фікція з так званої конкурсної комісії, яка так чи інакше буде керована президентом. Наша команда в цій афері Порошенка участі брати не буде. Більше того, сьогодні саме нашими зусиллями була зупинена ця афера, коли ми зафіксували кнопкодавство і переконали спікера парламенту внести на повторне голосування, і вся країна бачила, що голосів на це немає. Що свідчить про що? Що навіть домовляючись з Опоблоком, з групами, у Порошенка сьогодні немає більшості парламенту. Обіцянки і цяцянки, а дураку радість. Азаров теж казав, що він капітальний ремонт держави робить. Радикальна партія, я нагадаю вам, не голосувала за цей уряд, тому що не розділяємо ту економічну політику, яку веде нинішня влада, Порошенко і його уряд, і його більшість. Що ми бачимо? Те, що було в Раді, невелика кількість позитивних кроків за вимогами радикальної партії, в першу чергу. Ми добивалися 2 роки підняття мінімальної зарплати. Ми цього добилися, Гройсман тепер присвоює собі. А насправді те, що звіт уряду якби відкладається, це дуже некрасиво по відношенню до людей. Бо насправді звіт уряду і так всі люди бачать. Звіт уряду – це те, що у вас в кишені. Звіт уряду – це платіжка за комуналку. Звіт уряду – коли ви йдете на базар, що ви можете купити. Звіт уряду – це те, що ви бачите на дорогах. Звіт уряду – те, що ви бачите в школі, в лікарні. А що люди бачать, тут розказувати не треба. Це ми не розділяємо ту економічну політику, яку проводить нинішня влада, нинішній уряд, яку проводить Порошенко і його оточення. Тому що вся це все кредитна економіка, яка перетворює Україну в сировинний придаток цивілізованого світу. Натомість позиція радикальної партії – це відроджувати національне виробництво, відроджувати промисловість, створювати нові робочі місця, створювати умови для підприємців малого і середнього бізнесу. Це реальна реформа охорони здоров'я, а не той геноцид, який сьогодні уряд проводить з госпітальними округами. Це робота, це нормальна зарплата, це гідне життя для кожної української родини. Тобто ви не будете голосувати, підтримувати звіт уряду? Звичайно. Пане Володимире, ну ви безумовно будете, так? Радикальна партія часто голосує і підтримує уряд. Коли? Це уряд підтримав один раз радикальну партію, значить вимога підняти мінімальну зарплату. Олег Ляшко, він досвідчений політик, і радикальна партія дуже чітко держить ніс політичний. А ми про уряд говоримо, чи про радикальну партію? Мені приємно, звичайно. А ви ж представляєте про владну коаліцію «Блок Порошенка»? Так звітуйте.
ми плавно переходимо до... А буде радикальна партія при владі, я буду звітувати. Бачите, ні Гройсман не звітує, ні депутати з БПП не звітують. Дайте договори. Сьогодні перший раз за довгий час підняли в два рази мінімальну... На вимогу радикальної партії? Ні, не на вашу вимогу. Ну як не на вашу? Два роки ми допивалися, рукописи не горять. Він ще не був Гройсман прем'єр-міністром, коли ми цього вимагали. Ну ви ж кажете неправду, пане Володимире. Суттєво буде піднята. Ну те, що підняли в два рази, це правда? Це правда? На чию вимогу? Підняла радикальна партія? От, підняла радикальна партія. А ну давайте, нехай радикальна партія кричить рік, що зробив зарплату 10 тисяч доларів. Буде така заробітня плата? Не буде. Ми зараз вимагаємо і 3200 на нашому управлінні. Зараз вимагаємо мінімум до 5 тисяч гривень, але зараз першочерговий крок – підняти мінімальну пенсію. І ми про це говоримо вже майже 3 роки. І я певен, що ми доб'ємося. Не ви доб'єтесь. Гройсман знову припише собі. Самі зробити нічого не можуть. Що прем'єр-міністр заявив, що пенсії будуть підняті. До кінця року суттєво будуть підняті пенсії. А тут, пане Володимир, я хотів би, щоб зараз, вибачте, будь ласка, я хотів би, щоб глядачі почули один дуже важливий момент. Чітко, без якихось маніпуляцій. 3 роки майже радикальна партія добивається, і вже рік майже відходить цей уряд, підняття мінімальної пенсії. Тепер почуйте, будь ласка, уважно. Справді, уряд в якійсь мірі нас почув. За інформацією моєю з багатьох джерел, зараз уряд справді підніме мінімальну пенсію. Але не так, як цього вимагає радикальна партія і всі інші люди здорового глузду. А що хоче зробити уряд Гройсмана? Разом з підняттям пенсії вони хочуть підняти пенсійний вік для жінок, що неприпустимо. І коли нам ставлять європейський зразок того, який пенсійний... Це правда, пане Андрій. Піднімати пенсійний вік не можна. У нас дуже низький... А хто збирається підняти пенсійний вік? А звідки ви це знаєте? Вони це заперечують. Та нема такого, Андрій, нема такого. В приватних розмовах навіть міністри цього уряду це визнають. Більше того, депутати з вашої фракції БПП визнають... Запишіть же цю приватну розмову, ми вийдемо одразу... Визнаю, що Нищенко Стукачик... Я категорично... Можна я скажу? Депутати з вашої фракції в приватних розмовах визнаються, посилаючись на Гройсмана. Імена. Щодо децентралізації, я абсолютно згоден. Це все правильно. Водночас, ми бачимо, що, на жаль, з децентралізацією відбуває децентралізація, попри позитивність і правильність цього процесу в цілому, коли бюджети і повноваження йдуть на місця, ми бачимо ж зворотню сторону медалі, на жаль, яку треба викорінювати каленим залізом. І я хотів би зараз звернутися до місцевих громадських активістів, місцевих журналістів, які нас чують, щоб вони звернули на це увагу і піднімали там, де це відбувається, піднімали шум і добивалися покарання силовими структурами тих людей, які таке безчинство роблять. Тепер поясню, в чому справа. Децентралізація реально дала більше можливостей місцеві бюджети. Що роблять десятки, сотні міських, селищних голів по всій країні? У них є надлишок в бюджеті, цей надлишок кладеться в депозит, міський чи селищний голова отримує відкат, а ці гроші на місто не працюють. Ці гроші замість того, щоб будувати нормальну нову дорогу, замість того, щоб ремонтувати лікарню, замість того, щоб будувати нові дитячі садочки, замість того, щоб робити інфраструктуру потрібну до людей, гроші без діла лежать в банку, банк заробляє, місцеве начальство отримує відкати, а людям добра з того нема ніякого. Радикальна партія з першого дня свого існування займає позицію категорично проти продажу землі сільгосппризначення. Дуже показовий момент. Зараз ми бачимо, як Юлія Тимошенко займає ту саму позицію, як радикальна партія. Водночас, я показую в ефірі вашого каналу документи. Будучи прем'єр-міністром, Тимошенко, і це є на сайті Верховної Ради, рукописи не горять, пропонувала продавати українську землю, досі є її законопроект, де чорним по білому написано продаж іноземцям, продаж апатридам, особам без громадянства, продаж спільним підприємствам української іноземної і продаж, саме цікаво, продаж іноземним державам. Тобто, там Китай, Арабські Емірати, на думку Тимошенко, може взяти і купити шматок української землі. Але, будучи при владі, Тимошенко робить одне, вона тоді була прем'єр-міністром, будучи в опозиції, говорить інше, тобто ми бачимо лицемірство, бачимо цінність. Тут би, звичайно, я хотіла чути аргументи Батьківщини, не буду нікого захищати, але я так само показувала цей проєкт закону, як головна фішка. Я за те, щоб... Якщо уявити, що це неправда, хай Тимошенко подає до суду. Вона визнала, що це правда, але так досі і не покаялась перед українським народом за бажання
бажання продати землю. Сьогодні Порошенко продовжує справу Тимошенко, намагаючись продати українську землю. Земля – найбільший український капітал. Ми зараз маємо у світі страшну продовольчу кризу. Понад мільярд людей не доїдає. Нас залишається запитати у людей. Ми референдум підтримаємо. Ну, ми чудово розуміємо, що Тимошенко в даному випадку маніпулює. Вона просто розуміє, що більшість населення України проти продажу землі. Коли вона була при владі, вона займала категорично іншу позицію. Не дай Бог буде при владі знову. Та ви не про Тимошенко думайте, Андрій. Думайте ви про людей. Думайте про своїх політичних опонентів. Врешті-решт. Думайте про людей. Яку нинішня влада буде Ну, насправді, дуже не хотілося взагалі в Чистий четвер говорити про політику, але будемо чесними перед самими собою, це зараз неможливо. Ситуація в державі надважка, треба боротись до людей, треба доносити свою позицію. І я хотів би до людей звернутися, в яких трошки більше можливостей, чим у інших. Пам'ятайте, чому учив нас Ісус Христос. Постарайтеся багатьом людям, яким зараз важко, допомогти відзначити Великдень, як годиться. Поможіть їжею, поможіть грішми, поможіть ліками, поможіть добрим словом. І не забувайте, що, як апостол Лука писав, що як ти ставишся до людей, так і люди до тебе.